Алла Тарасенко працює на бердянському підприємстві товариства сліпих 16 років. Каже, впродовж кількох останніх років працівники виживають. Нових замовлень на виготовлення продукції немає, а заробітну платню чекають по 3 місяці. За її словами, у цьому винна директорка учбово-виробничого товариства Бердянського товариства сліпих Сніжана Шевченко, яка очолює підприємство 5 років. На цих кадрах в якому стані колишній цех із виробництва кабелів для електроінструментів. Прийняла вона підприємство 70 чоловік робочих. Прийняла вона підприємство з кількістю 70 працівників. На цей час залишилося працювати 9 людей. Всіх інвалідів 1-ї та 2-ї групи прибрали, скоротили за непотрібністю. Продали всі станки, ливарні машини, все обладнання. В Отосі залишились ріжки та ніжки. Я розумію, що зараз дуже тяжке час. Я розумію, що зараз дуже важкий час і праця руками особливо не цінується. Але наша адміністрація навіть не намагається шукати якусь роботу для інвалідів. Причому це стосується найбільш вразливої категорії – інвалідів 1-ї та 2-ї групи. За словами Алли Тарасенко, раніше на підприємстві працювали понад 300 людей із інвалідністю 1-ї та 2-ї групи. Зараз більшість виробничих та складських приміщень учбово-виробничого підприємства Бердянського товариства сліпих здають в оренду приватним підприємцям. Все, що ви бачите, все здано. Все, все в оренді. Вот это наш клуб. Оце наш клуб, він закритий, причому без відома інвалідів, без відома нашої організації. Його здали в оренду під спортивну залу. Тут будуть тренуватися боксери, інвалідам місця немає. Ось у нас останній захід був, 9 травня святкували. Так ми змушені були збиратися ось тут, на сходинках у коридорі. Директорка Бердянського учбово-виробничого підприємства «УТОС» Сніжана Шевченко прокоментувати ситуацію відмовилася. Ми приїхали за зверненням ваших працівників. Чому ви відмовляєтесь коментувати? Я зайнята з комісією зараз. Мені йде перевірка. Ну, ви ж не працюєте зараз? Да. Ви можете кілька речей нам сказати зараз на камеру? Ми працюємо і ви нам мішаєте. Чим саме? За зверненням працівників, починаючи з 25 червня, у приміщеннях Бердянського учбово-виробничого підприємства «УТОС» 4 дні здійснювала перевірку спеціальна комісія, призначена президією Центрального управління Українського товариства сліпих. Попередні якісь висновки робити ще зарано, тобто сьогодні для того, щоб правильно їх висловити, законно, незаконно, ми повинні проаналізувати всю господарську фінансову діяльність підприємства. Що ми зараз робимо? Іде інвентаризація, іде перевірка всіх фінансово-господарських операцій, касових операцій, нарахувань заробітної плати, ну от, орендної плати. Тобто в межах плану, який є у нас для перевірки. Висновки роботи комісії Станіслав Породовський пообіцяв повідомити журналістам Суспільного Запоріжжя за тиждень. Також він розповів, що акт перевірки буде переданий колективу працівників Бердянського підприємства, а також керівництву Запорізької обласної організації Українського товариства сліпих. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.